30 листопада. Молитва перед сном. Тіна голосно муркотіла, лежачи на ковдрі. Іоанна обійняла ведмедика і заплющила очі. Але раптом вона згадала, що забула помолитися Богові. Дівчинка стала навколішки прямо на ліжку і сказала: «Спасибі, Боже, за прекрасний день. Збережи мене і мою сім'ю цієї ночі. Амінь». Після цього Мілана залізла під ковдру і заснула, обійнявши ведмедика. «А ти не забуваєш молитися перед сном Богу? Що ти йому кажеш?» «Мій біблійний вірш. Я згадаю тебе на своєму ложі і в нічні години про тебе розмірковую. Моя молитва. Очі скрию, закрию, ручки складу. Боже, тебе про захист прийшов».